На Тернопільщині попрощалися з військовослужбовцем Тарасом Ленем. Він був командиром взводу 3-ї гірської штурмової роти. Загинув на Київщині під час виконання бойового завдання. Від березня його вважали зниклим безвісти, розповіла начальниця прес-служби обласного терцентру комплектування Олена Величанська. Віддати останню шану героєві прийшли його рідні, бойові побратими, односельчани. Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту, мужньому і рішучому воїну, лейтенанту Лень Тарасу Івановичу. За цей короткий проміжок часу проходження військової служби він зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Я попробатимі він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Грамоту пошани і скорботи матері героя вручає підполковник Віталій Бобчук. Траурна колона вирушає до місцевого храму. Провести героя в останню путь приїхав заступник начальника військового підрозділу, у якому служив Тарас Лень. Тарас прийшов молодим офіцером зовсім недавно. Показав себе енергійним хлопчиною, зовсім юний, подавав великі надії. 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення. Так сталося, що противник застосував авіацію і група його майже в повному складі загинула. Загинули в березні, так як були бойові дії якраз в тому районі. Його тільки недавно провели ексгумацію. Було знайдено, проведено ДНК-експертизу вже останків і ідентифікований. Попрощатися з бійцем приїхала Юлія Ізюмська. Вона навчалася з Тарасом Ленем в 11-й школі Тернополя. Каже, спілкувалася з хлопцем незадовго до його зникнення. Він був максимально добрий, максимально відважний. Він нічого не боявся. Він коли приїжджав і казав, що йому треба їхати назад, враховуючи те, що він нам розказував, що він там за кілька метрів був від них, він все рівно розумів, що це його робота, що йому треба туди їхати знову. І що він все рівно повернеться. І в останні рази, коли ми з ним спілкувалися по телефону, він мені сказав: «А, то ми там жаримо їх як шкварки». Хоча голос був максимально сумний. І за пару днів він просто зник з зв'язку. Хрещений батько військовослужбовця Василь Бондар розповідає, хлопець хотів стати військовим, як і його тато. Після ліцею пішов в АТО, і після АТО він звільнився десь через 2 місяці, почалася війна. Відчуваю біль тяжку, бо як мій похресник, от нині я йому, щоб я мав йому на весілля спекти корова, я йому спік. Навіть на весіллі повинна роздаватися корова, а не на центрі. Поховали військовослужбовця у рідному Романовому селі. У нього залишилися батьки та старший брат. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.